Керівник головного слідчого управління МВС Максим Цуткірідзе заявив, що держава буде змушувати людей захищати ОПЗЖ-шні шабаші, навіть тих чоловіків, які не хочуть воювати і готові сісти до в'язниці. Але при цьому держава ігнорує мародерів та зрадників. І, на мою думку, це трешак. Про все це зараз з вами детальніше й поговоримо. Бажаю здоров'я, українці! Ви вже бачили інформацію про те, що перший заступник голови Нацполу, начальник головного слідчого управління, генерал поліції 3-го рангу заявив, що засуджених за ухилення від захисту мародерів будуть все одно змушувати їх захищати. Так, я маніпулюю і говорю про захист мародерів, а треба казати про захист держави, яка толерує зрадникам та мародерам і готова на все, щоб їх не чіпати. Навіть піде на мобілізацію тих чоловіків, які для себе вирішили, що краще тюрма, ніж весь цей трешак. Та в цей самий час внутрішній ворог України, регіонал Сашка Гнилькул, оголошує чемпіонат міста Кривого Рогу з рукопашного бою, присвячений суїциднику ОПЗЖ-исту, другу дитинства мародера Гнилькула Костянтину Павлову. І держава у вигляді генерала поліції, начальника головного слідчого управління, це ігнорує. Служба безпеки це ігнорує. Усі це ігнорують, але не ігнорують звичайних людей, які це все бачать і обирають для себе наслідувати поважних панів із правоохоронних органів, а саме також ігнорувати свої прямі обов'язки. Поясню простіше. Поліція і Служба безпеки мають за обов'язок захищати права та закони, але ігнорують це. Говорячи простими словами, кладуть на це товстий свій прутень, адже мародерство не зупинене. А пітки, які тягнули в Україну руський мір та танцювали на кістках наших героїв та воїнів, сьогодні в Україні почувають себе в 1000 разів краще, ніж будь-який інший пересічний мешканець держави віком від 25 до 60 років. Голова Ради оборони міста Кривий Ріг. Обов'язок правоохоронної системи – зробити все можливе і навіть трошки більше, щоб покарати мародерів-зрадників. Це прямий обов'язок. Але почекайте, що це за документ? Це відповідь Нацполу про те, що вони знають, що Саша Гнилькул захопив, підкреслюю, незаконно захопив та утримує владу в Кривому Розі. І поліція ще з грудня 2022 року розслідує цей злочин. Розслідує, але поки що все ніяк не закінчить. Спасибо. У цей самий час наші козаки, воїни 129-ї бригади, прямо говорять, що мародер їм нічого не надавав. Допомоги від нього не дочекаєтесь. Хоча у звітах, на фото, ми бачимо купу порожніх коробок, в яких, за словами мародера, закуплені за наші гроші речі для військових. А от про що він не скажуть, в кого і по яким завищеним цінам він це закуповує. Мародерство не зупиниться ніколи. Сьогодні я запросив військових до складу, де стоять порожні коробки і штук 20 дронів вітринних експонатів. На цьому і базується мій бізнес. Все просто. Я беру гроші із бюджету міста, знаходжу підставну фірму, яка дає мені на тиждень товар, я його фотографую і потім повертаю назад товар фірмі. А вона мені гроші повертає. Далі я даю кишеньковому командиру 500 баксів. І він пише мені бумажку, що отримав 100 мільйонів дронів. Але рашисти кинули в склад гранату, і всі ці дрони згоріли. Ось і все, справа в шапочці. В мене вкрадені у вас гроші. У військових 3 копійки, а решта мене не хвилює взагалі. Мені головне вкрасти побільше. Ми з вами все це бачимо. Наші воїни це бачать. А от поліція ніц не бачить. А кого бачить поліція? Вона бачить нас з вами. Де вона нас бачить? У окопах, під мінами рашистів. Яких рашистів? Тих, яких запрошували і до яких у Кремль на килим їздили такі, як Саша Гнилькул. Алло. Алло, Владислав Юрійович, добрий вечір. Добрий вечір, дуже рад слухати. Привіт. Я это самое извиняюсь. Встречался с немцами, потом на эфире был. Из-за этого без телефона. Не, нормально. Я поздравляю, рад слышать, с хорошим результатом поздравляю. Приветствую. Ну, я у меня, во-первых, ты знаешь, за границей сейчас туго, я сейчас мало куда могу ехать. А, ну да, я забыл. Ну, я могу мотнуться в Москву. Можно, не, ну смотри, если соберешься в Москву, буду рад, либо можно типа где-нибудь в Баку, там что-нибудь такое, в Ереване там и так далее. Вам тут нічого не здається дивним та несправедливим. Зараз про це поговоримо, та спершу коротенька подяка моїм шановним підписникам. Друзі, дехто з вас нещодавно приєднались до нашої спільної боротьби та підписались на цей канал, за що я вам щиро вдячний.
Я закликаю кожного, хто мене бачить та чує, підписатись. Адже, на жаль, система наша працює таким чином, що голос одного ніхто не почує та проігнорують. І тільки якщо побачить, що за цим одним голосом стоять тисячі інших, які підтримують його, лише тоді ми з вами матимемо шанс бути почутими. В коментарях під останнім відео, я вже не пам'ятаю хто, хтось написав, що випадково побачив мій канал, нещодавно підписався, йому все подобається і він дивиться. Розумієте? Випадково побачив. А це означає, що ми з вами недопрацьовуємо з репостами та поширенням здорових ідей. Я, точнісінько як кожен з вас, звичайна людина. Не мажор, не син олігархів, не друг мародерів. Тому не маю можливості купувати рекламу, вішати свою пику на усі борди по місту і закликати людей підписатись, щоб ми з вами набрали сили, яка зможе зупинити той безлад, який породжує наша мовчазна згода. Ви, ті, хто потрапив на цей канал, і без мене знаєте, що в суспільстві, якщо поговорити віч-навіч з людиною, досить негативно ставляться до мародера Гнилькула. Ну, розумію, що і не тільки. Але через ЗМІ та агресивну пропаганду багатьом здається, що боротьба не має сенсу. І краще взяти пакет з псячим їдлом та погодитись з царюванням покидьків, ніж протистояти їм. Ну, я вам скажу, що наші люди мудрі. І лише кількість підписників, переглядів та лайків є демонстрацією того, що таких як я, тих, хто бачить істину, набагато більше, ніж зазомбованих. І нас ставатиме ще більше, адже цю лавину вже не зможуть зупинити. Тому ще раз прошу, підписуйтесь, поширюйте та закликайте усіх підписатись. Бо тільки разом ми можемо щось змінити. Це все реально. Окремо, від усього серця хочу подякувати тим, хто знайшов собі сили підтримати автора донатами. Минуле відео переглянуло 15 тисяч українців. З них 1600 поставили лайки, майже 250 написали коментарі. І усього шестеро людей знайшли змогу підтримати автора донатами. Мені задонатили 15 гривень, 60, 37 гривень 96 копійок, 100 гривень, 500 та 50. Усього вийшло 762 гривні і 96 копійок, на які я можу 3 дні купувати їжу та продовжувати нашу боротьбу. Дякую вам. Ви – моя єдина надія та підтримка. Без вас мене б вже давно не було. Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив. Звісно, з 15 тисяч переглядів кожен міг закинути по одній гривні, нічого від того не втративши. Але то таке. Певно, та гривня вам потрібніша. Давайте з вами розглянемо ближче слова першого заступника голови Нацполу, начальника головного слідчого управління. Він сказав, що, на його думку, якщо суд розглянув справу про небажання чоловіка йти на війну... Я пішов, у мене ніяких навичок немає, нічого. У мене перший день ловить снайпер і стріляє. І чим я допоміг країні? Суд знайшов у цьому небажанні порушення закону, але виніс не дуже суворий вирок та не посадив у в'язницю, то це означає, що суд сподівається, що ухилянт передумає і піде захищати державу, яка захищає мародерів. Прославляють колаборантів і нацистів, і називають це словом декомунізація. Вам не здається, що десь тут загубилась логіка? Усі ми з вами знаємо, що за порушення закону передбачена відповідальність, так? Ми знаємо, що якщо у нас немає грошей та зв'язків, і ми порушимо закон, опинимось у суді та маємо усі шанси сісти у в'язницю. Так? Так ілі ні? Тобто, людина, яка ухиляється від війни, бачачи той тришак, який відбувається, бачачи ті ВЛК, які не дивляться на призовника та роблять висновок, що він придатний, бачачи маєтки за кордоном воєнкомів, бачачи шабаші зрадників, опозижистів, бачачи все це блядство, людина вирішує, що краще поставити хрест на собі та на своїй кар'єрі та майбутньому. 3 роки чи 5 відсидіти за гратами, але залишитись живим і цілим. І обирає собі саме цей шлях. Але при цьому людині говорять, що «добре, ми не будемо саджати тебе до в'язниці, але ми поставимо хрест на твоєму майбутньому та поставимо пляму в твоїй біографії, щоб ти ніколи не влаштувався на нормальну роботу, не зміг працювати в державних органах, адже судимість, навіть умовна, це судимість. Та все одно, при цьому, ти маєш йти і виконувати обов'язок, на який багато хто інший кладе болт. Мені іноді здається, що я божевільний, адже мені не вкладається в голові, як це можливо. При прямих лучах сонця. Так, я розумію, що обов'язок кожного громадянина, окрім сплати податків і купи інших обов'язків, це обов'язок захищати свою державу. І держава не заспокоїться, поки не змусить тебе виконати цей обов'язок. Або не забере в тебе твоє життя та майбутнє за небажання виконувати цей обов'язок.
Але при цьому держава не контролює виконання своїх власних обов'язків. Держава дозволяє провести чемпіонат міста Кривого Рогу, присвячений пам'яті Костянтина Павлова, який відбудеться 18 лютого цього року у спортивному комплексі «Молодість». Костянтин Павлов, якою б людиною він не був, але в політичному сенсі це маріонетка Сашка Гнилькула. А Сашко Гнилькул – маріонетка Путіна. Він голосував проти української мови, боровся за російськомовні школи в Кривому Розі і виконав лише одну свою передвиборчу обіцянку. За гроші платників податків неякісно відремонтував пів району на Зарічному. Все. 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 При цьому Павлов до самої смерті не відмовився від своїх поглядів та переконань. Не записав пересмертне відео, як це іноді роблять суїцидники, та не сказав, що засуджує мародерів Гнилькулів, ОПЗЖ та іншу шоблу. Ні, він просто почистив історію в телефоні та вистрелив собі у груди з карабіну. Я про це раніше розповідав. Ось тут з'явиться посилання, де я пояснюю, як Саша Гнилькул довів свого так званого друга до самогубства. Окремо хочу нагадати, що 8-й апеляційний адміністративний суд 20 червня 2022 року задовольнив позов Міністерства юстиції і заборонив політичну партію «Опозиційна платформа за життя». Але Гнилькули продовжують нам згодовувати це лайно. Спочатку вони намагались засунути нам назву проспекту на честь маріонетки Павлова. Тепер спортивний чемпіонат. А завтра пам'ятники йому будуть ставити. І якщо народ це стерпить, будуть тут пам'ятники і іншим зрадникам України. Та й Леніна можуть повернути, бо ми ж мовчимо. І от у кінці цього відео я хочу ще раз запитати від імені усіх, хто поставив лайки під цим відео, запитати у шановного пана генерала поліції, який слідкує за виконанням обов'язків простими смертними. Чи не здається йому, що це зашквар? Чи не здається йому, що щось коментувати він та його колеги можуть лише після того, як на 100-500% виконують свої прямі обов'язки? Да. Чи не здається йому, що ми не сліпі? Що ми бачимо, як в наших містах продають наркотики, як ростуть мафи, як безакцизні цигарки та бухло продають дітям. І ми бачимо, як біснуються і як зростають рила в мародерів. І все це – пряма відповідальність як Нацполу, так і Служби безпеки. Ми бачимо, що свої прямі обов'язки, шановні пани правоохоронці, не виконують у повній мірі. Але вони готові шукати звичайних людей та змушувати їх захищати всю цю каніфоль. Ще раз, я не агітую ухилятись від мобілізації. Я не кажу, що мобілізація не потрібна. Я не підтримую і не толерую зрадників, рашистів і покидьків. Я підіймаю тему соціальної справедливості. Підіймаю тему, що або усі мають бути рівні перед законом, або... Звісно, такі команди я виконувати не буду. Дякую за увагу. Слава Україні, живіть довго та процвітайте. А якщо теж не підтримуєте чемпіонат на честь ОПЗЖиста та разом з іншими мешканцями міста можете прийти на протест, детальніше про це ви зможете прочитати на фейсбук-сторінці пані Вікторії Руднік. Посилання я залишу у описі під цим відео. А все остальное, то таке, от лукавого. У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, з цієї інтерцій Конституції України та всім іншим законом України, які дозволені. Ще раз повторюю, автор висловлює.